Завідувачка відділення інтенсивної терапії Людмила Логова показує медобладнання, яке передали для обласної дитячої лікарні. Каже, використовувати його почнуть від завтра. Це є монітор пацієнта, який використовується тільки стаціонарно. Оце, будемо казати, наше майбутнє робоче місце, де буде стояти кювес, апарат штучної вентиляції, монітор. На моніторі він абсолютно дає інформацію про стан дитини. Дитина, яка потребує повністю забезпечення, все, монітор слідкує за гемодинамікою, пульсом, тиском, сатурацією і якщо є температурний датчик, я так дивлюся, що в нас є і датчик капнографічний, і капнографічний датчик. І інфузійна помпа – це є інфузійний насос. У нас є менші, не нові моделі, простіші. Це найсучасніша інфузійна помпа, яка дозує внутрівенну інфузійну терапію, починаючи від 0,5 мл чи 0,1 мл за годину до швидкості, яка необхідна для даної інфузійної терапії, даного пацієнта, даної дитини. Обладнання використовуватимуть у відділенні інтенсивної терапії для діагностики серцевих захворювань, а також для спостереження за серцем під час операцій, розповів директор обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. В цьому відділенні перебуває, лікується, одужують сама складна категорія новонароджених дітей. Я дякую всім, хто долучився до тієї допомоги, і ця апаратура буде використана для спостереження за цими дітьми. Гроші на це обладнання зібрали під час благодійної акції «Серце до серця», яка відбулася торік, розповів співорганізатор Арсен Ляхоцький. За його словами, 140 235 гривень, за які закупили обладнання, зібрали за півроку. Коли в нас є вже завершується акція, є визначена сума, яку ми вже зібрали. Ми звертаємось до лікарні для того, щоб вони написали нам інформацію про те, яке обладнання потребує відповідні відділення. Обладнання закуповується центральним штабом благодійного фонду «Серце до серця». У них там є відповідні фахівці, які цим займаються. Переважно ми привозимо його з-за кордону. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.